Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. І сьогодні у нас в гостях лазеришинець Василь Васильович, український кардіохірург, директор Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова. Вітаю вас. Добрий день, дорогі телеглядачі. Добрий день, пане Дмитро. І от перше питання, я думаю, що багатьох українців турбує медреформа, тому що фактично це стосується рідних, близьких, друзів. Фактично незрозуміло, коли ми потрапимо до лікарні, не дай Боже, але все ж таки такі випадки трапляються. І от людей турбує, що от чекає нашу медицину з умови третього етапу медреформи. Ми розуміємо, що ця медреформа третього етапу буде стосуватися саме інститутів. І от я знаю, що у вас проходив експеримент, ви експериментували, яким чином третій етап медреформи в рамках експерименту може сказатися на роботі інституту. Розкажіть, будь ласка, більш детально, що це за от експеримент і які його результати? Ну, перш за все, дякую за запрошення прийняти участь у програмі. І хотів би сказати, що в принципі, медична реформа, реформа медицини, скільки існує медицина, стільки йде реформа. І реформа не почалася зараз, коли ну, там, Супрун, говорять, всі розпочали реформу. Реформа не закінчувалася, вона продовжувалася у нас. Але стільки негативу, стільки невдорозуміння, непорозуміння і у громадян і у медичних працівників, як визвала ця реформа, ще жодного разу такого негативного не було нічого. Тому що треба віддати належне, що на первинну ланку дуже добре виконана реформа в місті. Але разом з тим в сільській місцевості позбавила можливості отримувати медичну допомогу більшості населення, сільського населення. А у нас його біля 30% усього. Тепер другий етап реформи, який нібито розпочався 1 квітня і був відстрочений поки що і президентом Володимиром Зеленським, і міністром охорони здоров'я Максимом Степановим, дуже правильно, тому що на сьогоднішній день ЗНСЗУ заключило угоди всього 211 медичних закладів України. Uh-huh. Якщо просто брати і рахувати, що у нас 495 районних лікарень і десь більше 200 міських лікарень, тобто приблизно 500 лікарень залишилися без фінансування. Тобто їх передали на комунальне утримання, а там коштів взагалі немає. Ну, тобто я так розумію, що на місцеві бюджети перекинули фінансування цих лікарень, які не заключили договір. Ті, які не заключили договір, так. А що це значить? Ну, там, по-перше, були виставлені такі умови, що лікарня, наприклад, яка ніколи, вона має мати реанімацію для того, щоб заключити договір. Uh-huh. Як може мати лікарня, яка ніколи не мала ні лікаря, фахівця, ні реанімації, як вона може за півроку його отримати? Ну, це таке. Але ось далі йдемо ми. Це другий етап реформи. І ось третій етап, який має піти з січня 2021 року. Так, так. Це реформа високоспеціалізованих закладів. Тобто сюди відносяться науково-дослідні інститути і сюди відносяться багатопрофільні лікарні обласні рівня. І як пілотний проєкт було по Національній академії медичних наук було залучено 4 заклади. Це наш інститут, Національний інститут імені Амосова, Національний інститут хірургії і трансплантології імені Шалімова, інститут Стражецького та інститут Ромоданова, це нейрохірургія інститут. Це 4 інститути, в яких було закладено правило, що гроші йдуть за пацієнта.
За ці 4 роки, безумовно, це позитивний крок, його треба виконувати, тому що ми, наприклад, за ці 3 роки ми порахували вартість кожної послуги, тобто тарифи надання, зробили перелік послуг, які необхідно проводити, які можуть проводитися нашими інститутами, і у нас гроші йшли за пацієнтом. Негативна сторона цього, що при цьому було втрачено базове фінансування. Тобто гроші йдуть начебто за пацієнтом, а на комунальні платежі, на капітальні видатки, на обладнання цього нічого не передбачено, нічого не закладено і нічого немає. Тобто, але це перший крок до реформи, вона позитивна, але є свої певні проблеми, які треба буде вирішувати зараз. Друге питання – зовсім викинута наукова діяльність. А медична наука – це те, на чому тримаються всі високотехнологічні і сучасні інноваційні методики лікування. Якщо ми не будемо проводити наукових досліджень в галузі науки, то і ми не будемо мати ті високі технології, які є в світі. Тому що, наприклад, у нас зараз, в нашому інституті, ми в минулому році виконали 9400 оперативних втручань з летальністю 1,1%. По деяким напрямкам, це як хірургія ішемічної хвороби серця, хірургія аневризм, аорти, хірургія інфекційного ендокардиту, у нас результати в 2-3 рази краще, ніж в кращих американських і європейських клініках. Тому, але якщо не буде науки, таких результатів у нас і не буде. Тому, а цей третій етап медреформи, якимось чином, все ж таки, там думали за науку чи ні? Ні, там було сказано одним реченням, що буде грантове забезпечення наукової роботи. Тобто, це значить, що його не буде ніякого. Тому що, якщо раніше це були бюджетні кошти, тут же ж не тільки наукові дослідження, це і підготовка кадрів, як зараз залишили лікарів-інтернів без заробітної плати, а заклади післядипломної освіти залишили також без фінансування викладачів. Як ми будемо безперервна освітня робота післядипломна буде проводитися, на сьогоднішній день так і невідомо. Точно так же і тут. Ми ж не тільки займаємося прикладною наукою, ми займаємося фундаментальною наукою, ми готуємо фахівців, тому що без підготовки зміни не буде у нас майбутнього ніякого. Якщо я вас правильно розумію, тобто тут розривається певний зв'язок між освітніми закладами і інститутом Амосова. Я так розумію, що от саме ця ланка, яка от повинна все ж таки проходити певну практику у вас і підвищувати рівень, їх фактично відсторонюють? Ні, я мав на увазі ті наукові кадри і практичні кадри, які ми готуємо для себе, в першу чергу, для інститутів і для всіх закладів України. Це мається на увазі підготовка кадрів. Тому що, наприклад, зараз у нас приблизно 30 лікарів-інтернів навчається в інституті. Ми це започаткували вже 2 роки тому. І ми готуємо в першу чергу із цих 30, я їм сказав, що можливо 3-4 самих кращих залишаться і подальшому працювати в інституті, займатися науковою діяльністю і практичною діяльністю. А от ви розрахували, чи от якщо вже перейде фінансування через НСЗУ, скільки у відсотках з умови тарифів НСЗУ, які зараз опубліковані, скільки відсотків це від необхідних грошей? Ну, справа в тому, що якщо іти по тим, говорити про тарифи, які розраховані НСЗУ, то, в принципі, для всієї медичної спільноти, як наукової, так і практичної, невідомо, звідки ці цифри взялися.
по якій методиці їх розраховували, хто займався цими питаннями. Тому що, наприклад, як розраховано, що одна операція при інфаркті міокарда коштує 16 тисяч гривень. Коли у нас уже по нашому пілотному проєкту ця операція коштує 120 тисяч гривень. Ага. От і порахуйте, ну там є коефіцієнт складності, якщо навіть коефіцієнт складності 6, які будуть в нашому інституті, то це буде максимум 70 тисяч гривень, але ага. не 120. Ну це покриває десь на 60% ага. ці оперативні втручання. Тобто, якщо я правильно розумію, з умови цих тарифів, які зараз діють, фактично НСЗУ змушує лікарів брати гроші з пацієнта. Тому що два варіанти у лікаря, якщо він хоче врятувати життя, чи покласти свої гроші і врятувати життя, чи все ж таки взяти з пацієнта і врятувати життя, якщо просто тарифами не закладена та сума, яка просто не покриває видатки на операцію. Ну, зараз, в принципі, якраз можна брати наш пілотний проект, про який ми говорили, де все повністю розраховано, вираховано, і це буде якраз за взірець. І треба віддати належне, що нинішній склад Міністерства охорони здоров'я вже звернувся до мене, як до директора інституту, і попросили, що дайте, будь ласка, нам ваші розрахунки, ваші тарифи, які вираховані і затверджені постановою Кабінету міністрів. Це не з стелі десь взяли ці тарифи, там є спеціальна методика розрахунку і є вартість. Причому розраховано і базовий тариф, і витратні матеріали розраховані. Тобто базовий вже там йде амортизація обладнання, йде комунальні платежі, сюди вже закладені також. Тобто це є як перший крок до реформи третинного рівня. Тобто вона вже підготовлена, вона має базу зараз, її треба тільки нормально опрацювати. Я думаю, що це треба робити спільно НСЗУ, Міністерство охорони здоров'я, Національна академія медичних наук України, і приходити до якогось консенсусу, щоб ну, не було такого, що коли кричать, якщо з вас там вимагають гроші, то зразу пішіть в НСЗУ, ми лише, там, когось залишимо без ліцензій. А разом з тим тарифи завідомо неправильні і занижені в десятки разів. Ну, мені теж здається дивним, коли, наприклад, всі от прихильники реформи Супрун казали, що от всі головні лікарі-корупціонери, всі лікарі, які там займаються операціями, теж корупціонери, і вішали ярлики. Але коли ми побачили на практиці тарифи, які вони надали лікарям, і казали, все, лікуйте по цим тарифам, ну ці тарифи нічого спільного з реальністю не мають. Тобто, в мене тоді певний логічний висновок. А навіщо вони з лікарів роблять самі корупціонерів, якщо вони от нещодавно вішали ярлики і кричали, що в нас корупція? Так в нас корупції, виявляється, був відсоток дуже-дуже малий, а за допомогою так званої реформи Супрун, цей відсоток, я так розумію, просто чисто математично вони збільшили в рази. Це штучно створена ситуація, в принципі. І друге питання, що дуже добре називати цього лікаря корупціонером, який отримує зарплату 4-6 тисяч після закінчення інституту, людям, які сидять і начебто щось хочуть зробити, але роблять все навпаки і отримують від 50 до 80 тисяч гривень в місяць. А ще й премія. У лікаря, так, а у лікаря це річна заробітна плата, те, що цей, ну, вибачте за слово, чи клерк, який робить все ще навпаки. Тоді це легко так говорити і робити це все. Ну, і коли вони ще премії ще виписують, мене що дивує, що от і зарплати великі собі зробили, так ще і премії собі. Я от нічого б не казав, якщо б був би якийсь результат. Правильно. А якщо ми бачимо на результат, що закриваються лікарні, з лікарів, по суті, роблять корупціонерів, а потім на них ще пальцем тикають, ну, це якась дикість. Якщо результат від'ємний, то, можливо, треба й дивитися, чи ті люди там сидять, чи те вони роблять, що треба. А за весь час от реформи, вона почалася, я так розумію, з Квіташвілі, і от зараз іде, але я так розумію, зараз є намагання міністра змінити тарифи НСЗУ. Але якщо от ці тарифи, які брати, які наразі діють,
Є якась методика розрахунку, яку вони надали суспільству? Є якась логіка? Я так розумію, ми журналістські запити направляли, нам просто писали відписки. Тобто ні формули, ні якоїсь методики. Звідки вони їх взяли? Якщо, от поясніть мені, що це за державна таємниця? Якщо ця формула чи методика розрахунку десь і була, то про неї ніхто не знає. Тобто державна таємниця. Навіть коли питаємося цих співробітників НСЗУ, по якій методі це вирахували? Ну, це методика. І все, немає нічого. Тим більше, що ось, я вже говорив, що є наш пілотний проект, де чітко показана методика, як вираховується, як розраховується вартість послуги. І, в принципі, її можна спокійно використовувати. Але вона не це. Тому що таке враження, що взяли там, скільки було, 76 мільярдів, по-моєму, гривень, поділили на 211 лікарень і на кількість послуг, і звідти пішли вже тарифи. Середньопотолочне це називається. Розрахунки. Тому що ще ж ні для кого не секрет, що за цю методику розрахунку були заплачені також величезні кошти, десь біля 25 мільйонів доларів було заплачено компаніям, які розраховували. Це гранти, які були отримані від Світового банку до міністерства, а міністерство оплачувало розрахунок цих послуг. І методики немає. Ну, мабуть, десь у Світовому банку вона є, але я от просто не розумію, як можна оці методики впроваджувати і не говорити про них, щоб вони були не публічні. А от з вашої точки зору, чи можливо було просто встановити адекватні тарифи, подивитись просто на комерційну медицину? Просто зробити Ctrl-C, Ctrl-V, як у нас кажуть, і от вам тарифи. Чому так не зробили? Ну, справа в тому, що нас завжди говорять, що у нас завищені тарифи, завищені ціни, тому що хочеться як найнижчими зробити. Але коли ми взяли, порахували, що у нас в середньому операція коштує десь біля 4,5-5 тисяч доларів, операція на серці. І якщо це порівняти з іншими країнами, то в тому ж Казахстані держава платить 8 тисяч доларів за операцію. Тобто вже розрахований тариф, і з бюджетних коштів гроші переводяться в інститут. Інститут просто звітує за виконану роботу, і в залежності від виконаної роботи отримують кошти. Проблем ніяких немає. В Прибалтиці така ж сама операція коштує 11-12 тисяч доларів. В Німеччині ця операція коштує 35 тисяч євро приблизно. А в Америці 75 тисяч доларів. Ну, не будемо братися до Америки, але хоча б до цих пострадянських країн, щоб побачити реальну ціну на цю операцію. Тобто, навіть те, що зараз ми порахували тарифами, воно є вдвічі менше від того, що є закладено в інших країнах. Тобто, навіть з умови того експерименту, там, де ви розрахували детально, скільки коштує? Ми розрахували по мінімальним цим видаткам. Ну, до речі, цікава інформація. Але от чому вони не зробили просто Ctrl-C, Ctrl-V і не надали нормальні тарифи? Ну, хоча б, я ж так розумію, комерційна медицина, вона ж більш дорога, і вони мали орієнтуватися хоча б на ринкові ціни. Я думаю, що це було зроблено спеціально, тому що те, що є на сьогоднішній день, це руйнація медицини в Україні взагалі. І не тільки медицини, а й медичної допомоги. А от ще така є особливість нашої медичної реформи – це обов'язкова умова переходу медичних закладів у іншу форму власності. Тобто з НСЗУ можуть заключити договори тільки лікарні, які стали неприбутковими комунальними підприємствами. Які є тут загрози конкретно для інституту? Чи є вони взагалі? Ну, по-перше, в принципі, цим кроком пробують обійти 49 статтю Конституції, яка гарантує кожному громадянину надання медичної допомоги. А яким чином? Поясніть.
Тому що там написано, що медичні заклади. А тут некомерційні прибуткові заклади. Це вже якби не медичний заклад. Ага, тобто... Тобто тут маленька хитрість така є. Я так розумію, щоб Конституцію правильно читати, вони просто змінюють назву, про яку йдеться в Конституції, щоб потім сказати, ну, хлопці, доплачуйте гроші, це ж до Конституції ніякого чином не відноситься. І це з одного боку. З другого боку, наприклад, у нас державні установи. І в них має бути гарантований державний бюджет. Угу. А тут можна сказати, що ось вам тарифи і працюйте. А ваша наука нас не цікавить, бо її немає. Нам розповідають. А для прикладу, в 19-му році був Американська асоціація торакальних хірургів на самому вищому рівні. Тільки від одного нашого інституту було проведено 16 наукових доповідей. На одному конгресі, в принципі. Деякі країни мали всього 10, 11, 12. А тут від одного інституту було 16 наукових доповідей, які цікавлять всіх цих. І, до речі, зараз у нас приблизно десь 50% всіх публікацій, виступів, статей, вони є зарубіжними. І зарубіжжя – це і європейське, і американське. Це не тільки цей пострадянський простір, в принципі, і наші фахівці, вони є востребованими. На Заході вони є модераторами на багатьох секціях, на засіданнях, коли ведуть ці засідання наукові, їх запрошують, тому що люди є компетентними. І, до речі, це на сьогоднішній день це і молоді люди. Нас, тому що в мене, наприклад, із 12 завідуючих науковими відділами приблизно 70% – це молоді люди до 40-45 років, які вже сьогодні дають світовий рівень і науковий, і практичний. Тобто, фактично, є загроза, що тоді інститут звільнюється від 49 статті Конституції, якщо він змінює форму власності. І я так розумію, що якщо вже це неприбуткове комунальне підприємство, цей заклад може вже бути банкротом. Його можна продати, може бути купити. Банкротом. Його можуть віддати зараз, дуже модно це, в концесію. Тобто, грубо говорячи, продати комусь, за безцінь віддати. Легше його і буде приватизувати, і продавати. Тому що на сьогоднішній день заклади Національної академії медичних наук є єдині, які можуть конкурувати з приватними медичними закладами. А якщо їх ліквідувати, чи, як нам розповідають, реформувати таким чином, так, то... Звісно, тоді буде більший розвиток для приватної медицини. Але разом з тим у нас асоціація серцево-судинних хірургів, в яку входить на сьогоднішній день 44 установи українські, які займаються серцевою хірургією, і 4 приватних лікарні також є членами нашої асоціації. Тобто, медична спільнота, кардіохірургічна і наукова спільнота працюють всі загалом на те, щоб отримати результат позитивний. А от комерційні лікарні можуть робити операції вашого рівня складності, які роблять в вашому інституті? Ну, такого рівня складності, як у нас в інституті, є такі операції, які ніхто не може виконати більше в Україні. І вони не виконуються. Це, наприклад, розшаровуюча аневризма аорти. Коли розривається аорта, і людина, 90% цих пацієнтів помирає на протязі доби, якщо їм не надати хірургічну допомогу. Це до нас везуть з усієї України. Цих пацієнтів лікують при інфекційному ендокардиті. Це коли інфекція виїдає, грубо говорячи,
клапани серця. Їх треба замінювати. Абсцеси відбуваються там в аорті, всередині серця, коли все це треба забрати. Ми маємо величезний досвід цих операцій, і результати є наші. Наприклад, у нас за минулий рік ця летальність склала 1,2% при 250 операціях. В клініці Мейо, Сполучені Штати Америки, ця летальність склала 8%. При аневризмах аорти, про які я говорив, летальність у нас в минулому році також на 200 операцій була 2,5%. В кращих європейських клініках ця летальність є 15%. Тобто нам є чим пишатися насамперед є чим, в Україні. Так, є це. І тому задача наша була яка? Наш інститут має 65-річну історію. Першу операцію на серці Миколи Михайловича Мосова виконав ще в 1955 році. І наше завдання – це навчити всіх, навчити всю Україну, щоб вони виконували операції. А найскладніші операції мають йти все ж таки в Національний інститут. А от чи є от тарифи на наукову діяльність вашого інституту від НСЗУ? Ми ж розуміємо, що в нас одне джерело фінансування, тобто вони повинні були подумати над тим, щоб інститути могли вести наукову діяльність. Чи є такі тарифи? Ні, цього немає абсолютно. Наукова діяльність виключена з фінансування наукових установ. І нас планують фінансувати як звичайні лікарні. Не будемо говорити, що районні, як звичайна обласна лікарня. Фінансується, так будуть фінансуватися, планують фінансуватися інститути. І сказано, що ви отримуєте гранти на науку. Від кого отримуємо, не зрозуміло від кого, як, що, куди. В яких об'ємах, теж не зрозуміло. Як ми будемо готувати аспірантів, нових науковців, за які кошти, також цього нічого не закладено поки що. А от вони хоча б сказали, це державні будуть гроші чи які? Ну, тобто вони ж повинні були якусь стратегію нам розповідати, ну це ж немає ніякої стратегії. На сьогоднішній день немає ніякої стратегії. Є, що треба ліквідувати Національну академію медичних наук для того, щоб заволодіти майном. Тому що це 36 наукових установ, які знаходяться там 22 в Києві, 9 в Харкові, 2 в Одесі і 2 установи у Львові. Тобто такий рейдерський підхід? Ну, по великому рахунку це, якщо так думати, то можна і так рахувати. І ще одна проблема, яка в нас є, наприклад, що трансплантація серця. Пацієнти відправляються за кордон, в ту ж саму Білорусію, де платиться 120 тисяч доларів за одне втручання. Минула каденція Міністерства охорони здоров'я дала завдання розрахувати тарифи на проведення трансплантації, якщо ми проводимо трансплантацію серця в Україні. Вартість складає 500 тисяч гривень. Є різниця? 120 тисяч доларів і 500 тисяч гривень на одну операцію. Є фахівці, є підготовлені фахівці, але є проблема з... Начебто і закон є зараз такий легітимний, в принципі, якщо є дозвіл родичів, письмова згода, тоді можна проводити трансплантацію. Але поки що наше суспільство не може через це перейти, тому що ось в понеділок ми вже запланували також трансплантацію серця. Молодий хлопець там травму отримав, зафіксована смерть мозку. Визвали 3 пацієнтів, реципієнтів, тобто для того, які будуть отримувати це серце. Ну, з тих чи з інших причин ні. Трансплант-координатор цього лікарні, в якій це сталося, не захотів підписувати смерть мозку, хоча б, що вона встановлена, підтверджена інструментальними дослідженнями.
Ні керівник цього лікувального закладу не захотіли нічого підписувати, тому ці троє пацієнтів, яких ми, ну, то комусь одному би пересаджували серце. Але тут, ви подивіться, 120 тисяч доларів, це буде приблизно біля 3 мільйонів гривень. Навіть більше. 3,5. Ці кошти йдуть за кордон. Так. А ми могли б за ці кошти виконати 7 трансплантацій. Угу. Серця. І про це також ніхто не думає. Ось нещодавно була подія в лікарні Охмадит, коли пересадили від неродинного донора, пересадили кістковий мозок. Кожний рік 150-160 тисяч доларів оплачується на одну цю таку пересадку за кордоном. Тут я впевнений, що її собівартість була в десятки разів нижча. Але, ну, це майбутнє. Я думаю, що ми прийдемо до цього, як будь-яка цивілізована держава будь-яка. Тому що у нас зараз іде презумпція незгоди. Тобто, що ми маємо у всіх родичів там отримувати дозвіл письмовий. А в таких країнах, наприклад, як Білорусь, у них презумпція згоди. Тобто, якщо людина за своє життя не написала відмову від того, що вона не буде донором, то вона автоматично стає донором. Ну, тобто, я так розумію, щоб розвивати нашу українську цю пересадку органів, я так розумію, що це якась законодавча база повинна бути більш законодавча база відібрана в нас під наші реалії. У нас хороша. Тому що, наприклад, в тій же Індії, де виконують більше тисячі там пересадок серця на рік, там презумпція незгоди також. Але люди вже знають, тому що беруть. Я спитався, до нас приїжджав цей професор-трансплантолог по серцю. Питаюсь, а як же ж у вас відбувається це все, якщо, в принципі, вони кажуть, саме основне у нас було, що у нас є там дві релігії, і всі ці релігійні лідери сказали своїм прихожанам, грубо говорячи, що будь ласка, якщо є можливість продовжити людині життя шляхом донорства, то будь ласка, продовжуйте це. Після цього запрацювало. Угу. Зрозуміло. А от якщо от, незважаючи на медреформу, чи є плани по розвитку вашого інституту хоча б на там рік, два, три, п'ять? Ну, в принципі, не дивлячися на все те, що відбувається, інститут, в принципі, розвивається. За останні 3 роки ми, ну, по обладнанню зараз нема можливостей його. Хіба що в цьому році буде така можливість придбати один ангіографічний апарат, але, слава Богу, ми досить гарно укомплектувалися десь з 11 по 13 рік. Тому що на сьогоднішній день у нас комп'ютерний томограф 640 зрізовий. Він був єдиним в Україні до минулого року. Працює це суперсучасний. Магнітно-резонансний стоїть апарат у нас 1,5 Тесла, якого достатньо і для наукової діяльності, і для практичної діяльності. Сучасні європейські операційні блоки є. Значить, ну, за ці останні роки ми завдяки Кіотському протоколу нам виділили кошти на оновлення і утеплення фасаду. Це уряд Іспанії виділив 700 тисяч євро. І зараз інститут має зовсім інший вигляд порівняно з тим, що було колись. Плюс іде з 17-го року, ми також поновили будівництво нового корпусу інституту, 8-поверхового корпусу. І на сьогоднішній день це все йде за бюджетні кошти, як інвестиційний проєкт. І на сьогоднішній день ми вже маємо 4 поверхи будівлі. Але це мало, тому що сама будівля 8-поверхова, але саме дороге, що буде, це
технологічне обладнання, яке буде, і це обладнання медичне, яке для устаткування цього нового корпусу, яке буде необхідне. Але тоді вже ми будемо сучасним європейським госпіталем. І є плани на розвиток медичного туризму, для того, щоб запрошувати пацієнтів із Європи, і з країн Центральної Азії, з Африки на оперативне втручання. Тому що деякі переговори ми проводили, ми навчали студентів із Замбії, і вони відправляють пацієнта за 25 тисяч євро в Італію на операцію. Йшла перемога, що ми можемо вдвічі дешевше це робити, але щоб кошти йшли вже на Україну. Але для того, щоб це робити, треба мати хороші умови. Тому що у нас одна будівля 73-го року, друга 54-го року, в принципі. Але оновлюємо її. І мрія моя, щоб через 2-3 роки запустити новий корпус інституту. Плюс розвиток ще який. З 94-го року була створена Європейська школа кардіохірургії. І ми кожен рік відправляли 2-3 студентів наших, молодь нашу, працівників, на навчання. Це вони навчалися в Італії цілий рік і працювали в самих кращих госпіталях європейських. Потім приїжджали назад і привозили нові технології. То з 2019 року ця Європейська школа признала наш інститут філіалом. Тобто по підготовці з усього світу резидентів, цих кардіохірургів. І теоретичну підготовку вони проходять на базі школи в Італії, а на практичну підготовку їх відправляють до інституту Амосова. До речі, теж, я думаю, є чим пишатися. Є. Це міжнародний рівень. Мало хто це знає, і дуже добре, що ви в програмі це все теж розказуєте, щоб хоча б люди здогадувалися, які в нас процеси йдуть в Україні. А от якщо подивитися щодо другого етапу медицинської реформи, у нас вже дуже багато закрилося лікарень, і ще закриються лікарні. І в нас буде такий певний вакуум медичних закладів, який теоретично, я так розумію, у планах цих реформаторів повинні зайняти комерційні медичні заклади. Чи зможуть вони це зробити? І чи обмежиться, з вашої точки зору, доступ населення до медичних послуг? Тому що ми ж розуміємо, що навіть якщо брати статистику ООН, половина українців живе за межою бідності. І це об'єктивний факт. Якщо не більше. Без сумніву, це обмежить доступ українців до медичної допомоги. Як це зараз вже відбувається на рівні первинної ланки, в сільській місцевості, де практично зруйновано навіть те, що там було. Точно так же, якщо закриваються лікарні, а їх має закритися 2/3, тобто 200 залишається, 500 закривається, то це і буде обмеження. Це загроза національній безпеці країни також іде. Тому що з такими підходами там, які є, на жаль, на сьогоднішній день. Слава Богу, що міністр і президент України прийняли рішення, що зараз до 1 липня всі лікарні фінансуються так, як вони фінансувалися в минулому році. Але що буде далі, невідомо. Тому що ми декілька разів говорили, що ми готові до співпраці. І Академія наук, і наукова спільнота також готова до того, щоб включитися. А не невідомо звідки, там, з Австралії, чи з Америки, чи де взяли цю методику розрахунку, і в результаті всі голі і босі. Я думаю, що якщо б все ж таки звідти взяли, медичні працівники були б просто у золоті ходили. А ми маємо якусь ситуацію зовсім іншу. Якби у нас була така заробітна плата, як в Європі, чи навіть хай буде така, як в Грузії,
і в Литві, то наші б лікарі були в шоколаді, як говорять. А от якщо подивитись, якщо, от є, якщо брати інститут, там, я так розумію, і операції виконуються, і наукова діяльність ведеться. Чи можливо фінансування, наприклад, з Міністерства освіти, частину, яка йде на науку, а щоб частина йшла через НСЗУ чи ну, з бюджету? Можливо, це можливо. Тому що, наприклад, у всьому світі, в Європі, це є так звані університетські лікарні, де фінансується наукова частина, наукова складова Міністерством науки. Фінансується, а заробітна плата лікарям і медичним працівникам іде з муніципального фінансування. Тобто, наприклад, я був декілька разів у Віденській університетській лікарні, де Міннауки фінансує наукову і освітню діяльність, а муніципалітет Відня фінансує лікарів і медичних сестер. Угу. Ну, тобто, в принципі, такі є варіанти, такі варіанти треба є. Розглядати. Ну, можливо, і у нас це буде, але нам говорять, що ви шукайте гранти. Гранти там європейські чи ще якісь. Ми шукаємо, в принципі, але ну, їх не завжди. Тому що от у нас в інституті нещодавно мав відбутися також грант з Національним інститутом серця в Сполучених Штатах Америки. І зараз в зв'язку з цими подіями воно все зірвалося. А от до цього часу, наприклад, за 5 років, скільки грантів було отримано наразі? Ну, приблизно. Ну, в нашому інституті було десь 2 або 3 гранти отримані. І це якраз вони йшли через Міннауки і через Європейський Союз. А але це небагато, там сума 10-20 тисяч євро. Тобто в відсотковому співвідношенні це копійки? Абсолютно. Воно навіть не впливає на заробітну плату наукових співробітників. І всі. Такий бонус, зараз, бонус до заробітної платні. Так, зараз, в принципі, ми більш пристально почали займатися післядипломною освітою. Ми проводимо такі спеціальні тематичні удосконалення, конференції. Ось за минулий місяць ми провели там 55 чоловік, взяли на курси тематичного удосконалення, розрахували вартість цього удосконалення 3,5 тисячі гривень, яке дає 50 балів при атестації потім цього фахівця. І на навчання проводили. І за один місяць заробили 180 тисяч гривень. Це також вихід. Далі, що ще нам дав, наприклад, пілот цей експеримент. Тому що там було дозволено, зараз, якщо, наприклад, установа фінансується з державного бюджету, або є державною, вона може державною установою, вона може тільки з державного бюджету фінансуватися. А нам дали можливість фінансуватися із місцевих бюджетів. І на прикладі ми заключили угоду за міською радою міста Мукачева, що ми приймаємо їх громадян, оперуємо і після цього виставляємо акт виконаних робіт, тобто свій тариф. І це запрацювало. За 2018 рік ми прооперували 18 громадян міста і отримали більше 2 мільйонів гривень за це. Місто чітко оплатило. Вони присилають і знають, що це можна. А в минулому році також біля 2 мільйонів гривень ми отримали, прооперувавши 16 пацієнтів. Тобто це вже крок вперед. І якби ми, наприклад, договір заключили ще з 20 такими містами, то це був би у нас ще один бюджет порівняно з тим, що нам дає держава. Тобто плюси є також у цьому. Але це треба мати політичну волю там, цієї влади, яка там є. Тому що я знаю, що на прикладі цього Мукачева
значить, вони не тільки з нами таку угоду заключили, вони заключили з Інститутом Шалімова. І коли, наприклад, людині треба було 350 тисяч гривень на трансплантацію печінки, то міська рада виділила людині ці кошти, а не кожна людина може зібрати ці кошти. Звісно. І другий приклад. У нас в інституті виконували операцію ендоваскулярне заміна клапана через ногу, через судину. Заводять клапан і його ставлять. Але це в унікальних випадках, коли аорта порцелянова, так звана, що там не можна прооперувати цю людину. А її взяли, замінили клапан. Цей клапан коштує 600 тисяч гривень. І сама людина ж його, звісно, не купить. А тут міська рада купила, і ця людина жива і здорова. Дякую, дякую вам велике, що прийшли до нас у програму. У нас в гостях був Лазаришинець Василь Васильович, український кардіохірург, директор Національного інституту імені Амосова. Дякую. Дякую. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, її ведучий Дмитро Василець. До зустрічі!